Людські життя врятував 19-річний киянин Максим Фомін. Хлопець, який працює волонтером в одному з благодійних фондів, став свідком інциденту, коли в результаті епілептичного нападу водій автопотягу знепритомнів. Максим зміг зупинити вантажівку, допомогти водієві. Ну і Максим Фомін сьогодні у нашій студії, волонтер благодійного фонду «Солом'янські котики». Зараз ми побачимо до кінця відео, яке облетіло весь інтернет і стало просто там хітом, напевно, у соцмережах, у медіа. Зараз додивимося. І Максим Фомін у нас в студії сьогодні гість. Пане Максиму, вітаю вас. Вітаю, пане Олексій. Дякую. Пане Максиме, чесно, ну, героїчний вчинок, абсолютно серйозно. І мені приємно і трошки навіть дивно розмовляти з вами, поясню чому. Ви не схожі на ту молодь, яку я знаю. Я не кажу, що вона гірша, але просто ви не схожі, ви інші. І тому в мене купа запитань. У нас є хвилин 15 от до кінця години, так що начувайтесь. Ну, по-перше, я, звісно, почитав ваші інтерв'ю для інших медіа, і ви кілька разів проговорили оцей момент, що ви з дитинства готувалися до цього і уявляли собі, що ви їдете в маршрутці, а там, що водієві стається погано. Звідки це взялося? Ви планували бути медиком? Ви на себе приміряли роль медика? Чи просто... Ні, це сталося більше, ну, як випадковість, що в мене була така думка. Були ще на той час такі випадки схожі, що водієві стало зле, йому хтось там допоміг, не допоміг. Це, типу, дитячі такі думки, які розвивались, поки їдеш там додому або там з якогось тренування, та є про що подумати, і це якраз саме ті думки були. На відео, і це бачили всі, і всі здивувалися, мало того, що ви зорієнтувалися, я так розумію, миттєво. Ви ще встигли, от щойно мені про це редакторка казала, запитай, каже, ви ще встигли на ходу, значить, вдягти рукавички? Ну, чесно, ну, це серйозно, це якийсь, я не знаю, рекорд, це якийсь надвчинок. Знаєте, я іноді вдягаю вдома там для якоїсь там санітарних якихось речей рукавички. Значить, на це йде час. Вас тренували вдягати рукавички? Ви знаєте техніку? Та я постійно надягаю рукавички на наших навчаннях, на тренінгах. Це така відпрацьована механічна маніпуляція. Я до неї вже звик, тобто постійно можу одягнути рукавички швидко, бо це... Зав'язаними очима. Так. Про що ви думали? От коли ви от цей момент, ну фактично звитяги, ну це так і є. Коли ви от туди бігли, досить швидко, до речі, про що ви думали? Якісь думки були в голові? От як ви зробили там? Роби раз, роби два, роби три. Це автомат, це чи... Це було більше автоматично. У мене було в цілому дві задачі. Коли я побачив водія, який без свідомості, який не може контролювати свої дії, перша задача була зупинити вантажівку, а друга вже працювати з водієм. Тобто я коли підбіг, побачив двері, двері були відкриті, тобто вже, ну, механізм спрощується трошки. Прибрав ногу водія з педаля газу, витиснув тормоз, одягав рукавички і вже далі працював з ним. Тобто це, ну, такий невеличкий алгоритм, але він не складний. В голові він мене автоматично як підвантажився. Нічого. Ні, ну ми ж розуміємо, що, наприклад, більшість людей в моменти стресу, ну ви ж знаєте, кортизол, там що там ще, адреналін, і мозок перестає думати просто. Ваше ясне мислення – це результат тренінгу, чи, ну, просто ви така людина, що орієнтуєтесь в стресі? Стресостійка? Я думаю, що в мене на той момент стресу зовсім не було. Тобто для мене це був звичайний, спокійний, там, післяобідній час. Ми стояли, спілкувалися, побачили таку ситуацію. Там не було часу, щоб виділися якісь речовини, щоб в мене рівень стресу підвищився. Тобто я максимально спокійно працював, обдумано, злагоджено. Тобто мої дії відповідали моїм думкам, тому було все виконано так, як було. А чи було у вас щось, ну, є така думка, знаєте, що лиш би не, от коли ви очікували, що ви зараз в кабіні побачите якусь ситуацію, була ситуація умовна, якої би ви боялися? Ну, знаєте, як ідеш, чи біжиш і думаєш так, аби тільки не... Можливо, так. Це вже я думав після того, як це сталося. В момент цього в мене було на це часу думати. Та, я побачив, що водія ознаки епілептичного нападу. І, ну, тобто, це ваш досвід дозволив вам визначити, що це епілепсія? Так, я трошки працював вже з такими людьми. Ми були такі ситуації. Ми, коли працювали на прильоті на вулиці Мокрій на початку 24-го року, був такий випадок, і ще там, в моєму житті до цього таки зустрічались. Тому, ну, думки були про то. Якщо говорити про, ну, зокрема, епілептичний напад, що треба робити, що не треба робити з такими людьми? По-перше, як визначити? От людина впала,
вона там б'ється в конвульсіях. Так. Як ми визначаємо, що це епілепсія? Ми саме визначити не можемо, оскільки ми не лікарі, ми не можемо поставити такий діагноз, ми можемо запідозрити. Якщо ми підозрюємо, що це епілепсія, наші дії максимально прості. Тобто забезпечити людину, щоб вона не билась головою об бетон, щоб її рухи, вона не контролює свої дії, поклали щось м'якеньке під голову, комунікуємо, стараємось пояснити і донести, що це таке. Ми в нас в соцмережах нещодавно зробили пост про епілепсію, там можна все супер почитати, зрозуміти, як воно що відбувається, які дії потрібно робити, які ні. Але базове – це не нанести людині додаткову шкоду. Тобто є радянський міф, що там треба булавкою приколоти язик до щеки. Це абсолютно робити не треба, це страшні речі. Гестапівські. Але, на жаль, зустрічаються люди, які впевнені, що саме це вірний варіант. Страшно. Ну, я сподіваюся, що ці люди ніколи не зустрінуть людину під час нападу і не приколють їй булавкою, значить, язика до щоки. А ви згадали, ви кажете, ми оприлюднили і так далі. Тому назріває запитання про вашу роботу. Відколи ви працюєте в Солом'янських котиках? З осені 23-го року. Я доєднався волонтером, у нас був проєкт «Теплиці», це пункти незламності. У нас було 8 пунктів незламності по місту Києва, я там працював волонтером, допомагав людям. Тобто організовували роботу так, щоб люди в блекаути могли прийти, попити чаю, під'єднатися до інтернету, повчитися, там, повчити дітей, якщо це були вчителі, це було в більшості в школах. Тобто це мої були такі перші кроки в Солом'янських котиках. Взагалі волонтерство як... Ну, не знаю, спосіб життя, професія. Для вас коли це стало професією чи вибором, вашим вибором? Який момент? Приходу в котики? Я думаю, що це було ще до повномасштабного вторгнення, тобто ще за часів школи я їздив по дитбудинкам, тобто старалися допомагати. У нас в школі був такий проект «Щедрий вівторок». Угу. Ми збирали там гуманітарну допомогу для дітей, для тварин, передавали це потім в притулки. Тобто мені це ще з дитинства дуже подобалось. Хто зіграв ключову роль? Школа, родина, хто? Я думаю, що це більше суспільство, де я знаходився, тобто люди, які були поруч зі мною. Я думаю, що це були правильні люди, і це так в масштабі зіграло таку роль. Угу. Вам 19. Так. Це означає, що коли почалася війна, вам було приблизно 9. 9, можливо, 8. Так, так. А що ви пам'ятаєте з мирного життя? Як в Крим їздив відпочивати. Це ми всі пам'ятаємо, як їздили в Крим. Ви пам'ятаєте, як почалося повномасштабне вторгнення? Так, я пам'ятаю, що перші дні Майдану, це в мене яскравий спогад, коли прокинаюся, мені треба до школи, і тітка каже, що розігнали мітинг на Майдані студентів, і тоді це почались ті часи, це, якщо не помиляюсь, був в 3-му класі, це майже єдине, що я з того часу пам'ятаю. Серед ваших друзів, серед таких молодих людей, як ви, наскільки зараз, яке зараз превалює ставлення до війни, до агресії Росії, до питань, не знаю, виїзду за кордон. Що, як ви на це дивитеся, як дивляться ваші друзі, ваше оточення? У мене вся моя, можна так сказати, бульбашка – це люди, з якими почуваю себе комфортно, які думають так само, як і я. Ми всі працюємо над наближенням перемоги, тобто кожен день ми робимо якісь справи, які наближаються перемогу. Тим самим навчаємо військових, навчаємо цивільних, там, збираємо кошти на сетапи для переливання крові. Тобто максимально робимо так, щоб допомогти Збройним силам, щоб допомогти цивільному населенню. Це все задля наближення перемоги. Яке майбутнє ви бачите після перемоги? Своє я про це ще не думав. У мене думки всі про зараз, про сьогодні. Тобто, що я можу, як я можу бути ефективніше, які дії мені будуть краще, щоб допомогти більше. Говорячи про бути ефективнішим, пане Максиме, я так розумію, що ви великий прибічник поширення оцих медичних, тактичних медичних знань серед населення. Ви дійсно вважаєте, що всім це потрібно? Так. Тому що війна чи взагалі навіть мирний час? Навіть мирний час, але особливо коли війна в країні, яка воює, це, думаю, що це навичка номер один, яку можна просто засвоїти не так довго, і це дійсно рятує життя. Навіть після війни ці навички будуть дуже корисні для людей. Як це зробити? От уявімо, що нас дивляться люди, які там не знали досі про це, і тут вони побачили, як 19-річний хлопець, вибачте, їм говорить про це.
Як це зробити? Куди піти? Ну, наприклад, фонд ваш можна прийти? Та, звісно, у нас є навчальний центр MedCat. Ми кожні вихідні проводимо повноцінні тренінги по 4, по 8, 6 годин. Ми також є в будні дні. Це тренінг, це інтенсив, 2 години. Найпростіші навички – це зупинка критичних кровотеч, серцево-легенерова анімація для дітей, для дорослих. Це ті навички, які знадобляються, ну, можуть знадобитись в цивільному простому житті і особливо зараз. Тобто можна витратити вихідні, прийти з друзями, прийти колективом, там, пройти корпоративний тренінг, тобто зі своїми друзями з роботи. Разом це, ну, це постійна практика, і це чудово, що люди цим цікавляться. Тобто те, що ви сказали, зупинка кровотеч критичних, так? Так, так. Що ще, реанімація? Серцево-легенерова реанімація, так, так. Для дітей, для дорослих. Stay alive. Так, є. Так. Ви музику включаєте? Іноді, так. Та. Можна і іншу музику включати. Ну, знаєте, чому Біджиз, так? Та, тому що 120... Та. Тоді що ще? Ну, з навичок, які ми даємо, це все. Для людей, для цивільного населення це, в принципі, достатньо. Якщо люди планують йти у війська, то це, можливо, якісь тренінги з тактичної медицини. Але, ну, ефективніше надавати тренінги з тактичної медицини саме військовим, бо їм це набагато пріоритетніше і потрібніше, оскільки, ну, зараз не сильно поширене саме якісне навчання. Тобто, і якщо проводимо це ми робимо тренінг під потреби підрозділу, якщо це БПЛА, ми це пов'язане з ними, якщо це мінометники, вони відпрацьовують як мінометники, сценарії всі пов'язані з цим, це, тобто, не один день, не лише теорія, купа практики, відпрацювань, різних питань, розбір різних ситуацій, вони саме на практиці розуміють, де вони помиляються, що їм не зрозуміло, що в них не виходить і що треба підсилити. Не виникає оцей віковий бар'єр? Ну, абсолютно ні. Можуть бути люди там 40+. Можуть бути спокійно і 50+. У нас побудовані тренінги таким чином, що ми на рівних з курсантами. Тобто, якщо курсанти відтискаються, ми з ними відтискаємось. Ми намагаємось, ну, прибрати цю курсант і вчитель, тобто, щоб такого не без було. Без погонів. Так, без погонів, абсолютно. Спілкуємось на рівних, курсанти не бояться нас щось питати, цікавитись. Тобто, ну, немає цього бар'єру, жарти жартуємо, і вони, ну, стають як рідні. Потім після тренінгів спілкуємось, після того, як у них були якісь виїзди, якісь ситуації, вони пишуть нам, телефонують, ми з ними розбираємо, підтримуємо теплі контакти. Пане Максиме, я вам дякую, по-перше, що ви прийшли, по-друге, що ви є, по-третє, що існує та організація, в якій ви працюєте, і що взагалі існують такі молоді люди, як ви. Мені дуже приємно було з вами познайомитися. Дякую за ваш час, звісно, за вашу роботу і за ваш вчинок. Дякую вам. Не шарійтеся, ви заслуговуєте на всі подяки. Дякую. Дуже вам дякую. Пан Максим. Максим Фомін. Гостем нашої студії був сьогодні, він волонтер благодійного фонду «Соломіські котики» і герой, якого ми всі бачили. Я на